Всім привіт, мене звати Олександр, я представляю київський магазин «Горгани». Ми з вами сьогодні поговоримо про намети. Намети – це житло, яке супроводжує вас в поході, і відповідно від нього залежить ваше здоров'я. Намети можуть бути одношарові і двошарові. Ми будемо говорити про двошарові, оскільки вони більш популярні і, скажімо так, частіше використовуються. Якщо ми говоримо про намети, то це, як правило, вони можуть бути або напівбочка, або сферичної форми. Напівбочка – це намети, які доволі просторі. В них є величезний простор і тамбур, якому можна розмістити багато туристичного спорядження. З мінусів цього намету є те, що потрібно добре розтягувати, і він потребує хорошого ґрунту. Якщо це сніг, пісок або ж тверді ґрунти, що часто можна спостерігати в Карпатах, їх буде важче встановити, потрібно брати якісь, шукати додаткові точки, за які можна закріпити відтяжки. Напівсферичні намети будуть простіші в установці, вам потрібно лише кілки на кутах встановити і на тамбурах. Відповідно, вони будуть простіші в установці і, крім того, вони будуть мати кращу вітростійкість. Якщо ми говоримо про намети сферичної форми, то оптимальним буде намет в районі 2-2,5 кг. Це ми говоримо про двомісний намет. Намагайтесь вибирати намети з алюмінієвими дугами, тому що вони будуть більш міцними і з ними можна ходити взимку. Фібергласс – це хороший вибір для першого намету, проте взимку такі дуги себе не дуже добре ведуть і вони трохи більш дбайливо ставлені в експлуатації потребують, навіть влітку. Намет може бути з одним тамбуром і з двома тамбурами. Якщо ми говоримо про двомісні намети сферичні, то на літо краще би брати сітку, тобто внутрішню тканину. На зиму брати краще намети, в яких всередині менше сітки, більше тканини. Тому що це вам дасть і трохи температури, і захистить від вітру. Влітку в такому наметі може бути трохи жарко. Враховуйте це. Зараз ми поставимо намет з фіберласовими дугами, тобто пластиковими, який гарно підійде на літню пору. І він має хороше співвідношення по ціні і масі. Це намет «Бержава 2». Зараз ми встановили намет з фіберласовими дугами. Він двомісний і він розрахований на двох людей. Це намет, як бачите, на літо, в нього зверху багато сітки. Особливістю саме цієї моделі є те, що вона вужча в голові і трохи ширша в ногах. Це дає невелику економію на масі і в той же час не позбавляє вас комфорту в поході. Дуже добре, коли в наметі є багато кишень, і ви можете розмістити всі дрібниці, які мають бути в швидкому доступі. Це, як правило, гірня, телефон, повербанк, ліхтарик, окуляри, можливо, якісь ліки, спрей від комарів і так далі. Можуть бути намети ультралайт серії, в яких там одна-дві кишені лише, і такі намети будуть надзвичайно легкими, проте в комфорті трохи поступатись якимось важчим моделям. Можуть бути намети, наприклад, де кишені будуть в два яруси розташовані. Тут, наприклад, саме так. І ви можете, наприклад, зверху поставити гігієну, знизу якісь інші речі, щоб вам було простіше зорієнтуватися. Дана модель в сегменті тримісних наметів дуже себе добре показує, тому що нормальна якість і при такій якості дуже помірна ціна. Зараз ми з вами поставили тримісний намет «Бержава 3» з алюмінієвими дугами. Як
бачите, цей намет також має багато сітки, тобто це намет на теплу пору. Алюмінієві дуги мають хорошу вітростійкість. Можна не боятися сильного вітру, якщо ви потрапите десь в бурю на Бербенесколі чи в якихось подібних місцях, де часом трапляється негода. Ширина намету має 180 см, тобто доволі комфортно буде трьом людям. І у вас є два тамбури. Ви можете розмістити тут три рюкзаки в цих двох тамбурах. І у вас є два входи-виходи, що доволі комфортно, вночі ніхто нікого не переступає. Всередині кишені йдуть так само в два яруси. І їх тут уже більше. Тут знизу 4 кишені, зверху 2. З того боку все дублюється дзеркально. Тобто гігієна, аптечка, речі першої необхідності. Для трьох людей тут може спокійно розміститися. Не забувайте, що коли ви накидаєте тент, ви розтягуєте кілочками 4 кути. І ще сам тент теж додатково розтягуєте з торця. Сторони відтягуєте тент і в тамбурі так само. Uh-huh. Щоб намет був добре натягнутий і зовнішній шар не був дотичним до внутрішнього. Оскільки на ранок, якщо буде дощ, то внутрішня тканина може промокнути. На зону поставила зараз намет, в якому, як ви бачите, значно менше сітки, більше тканини. Тканина є по боках і дно доволі добре підняте. Це забезпечує вам кращу терморегуляцію. У вас не так вітряно буде в наметі. Можливо, влітку буде трохи гірша вентиляція, проте взимку або пізня осінь, рання весна в цьому наметі буде значно тепліше і не буде так задувати вітром, як в літніх наметах. Зверніть увагу на форму дуг, вони тут перехрещені, проте тут є кольорове кодування, до речі, як можете помітити. Червона дуга заходить з одного боку і з цього ж боку так само. Сіра дуга дзеркально, вони перехрещуються в двох місцях, плюс ось третя дуга на тамбур. В цьому наметі збільшений простір внутрішній, він буде доволі просторим, і за рахунок подвійного перетину дуг він матиме хорошу вітростійкість. Зараз ми встановимо намет компанії Trim, називається модель Delta D. Це намет для людей, які готові трохи жертвувати комфортом задля виграшу в масі. Цей намет має один тамбур, і вхід з голови йде, а не з боку. Всередині він має трапециевидну форму, крім того, він хабовий, як бачите. У вас є вузлове з'єднання, з якого виходить три дуги, і так, з обох боків. Крім того, що він має форму трапеції, в ногах він ще трохи занижений, і на цих всіх дрібницях виграється трохи в масі. Цей намет доволі мінімалістичний по об'єму, і його маса складає 2 кг 200 грамів. Крім того, що в нього дно в формі трапеції, в ногах занижений силует, також тут багато сітки, вона майже до самого низу йде, і всередні лише 2 кишені. Тобто ви жертвуєте комфортом, але ви граєте в масі. Тому намагайтесь шукати компроміси і не вдаватись крайніші. Двомісний намет від компанії Турбат, який важить 2 кг 130 грамів. Це хабовий намет, він доволі легкий, має багато сітки і добре їде з кінця весни по середину осені приблизно. Він доволі яскравий, з ним будуть гарні фотографії і легко встановлюється. Як бачите, намет має багато сітки, знизу дно піднімається десь сантиметрів на 15 і потім ще в 20 см йде тканина. Тобто в
ньому буде комфортно влітку. Якщо підете десь восени, в жовтні, вам не буде так задувати, як з якимись суперлітніми наметами, де сітка майже до дна. Він двотамбурний, відповідно, у кожного буде свій вхід, і ви можете вільно розмістити два рюкзаки. Всередині є 8 кишень, по 4 з кожного боку, що теж трохи дасть комфорту. Тобто цей намет доволі легкий, він має зовнішній тент 20 ден, це доволі тонка тканина нейлонова, дно з поліестру товщиною нитки 70 ден. Тобто ви можете ходити, не використовуючи футпринта, і в той же час намет буде доволі легкий. Це прокатний намет, він у нас відходив уже десь орієнтовно 70 днів в прокаті і, як бачите, має доволі хороший стан. Не можу, на жаль, накинути тент, вам повністю показати, як він буде виглядати двома тамбурами, але він жовтий. І цей намет дуже добре видно в горах. Крім того, якщо ми говоримо про фестиваль, то ви його відрізните спокійно від тисяч тих зелених наметів. Ми з вами так зробили невелику експозицію з 5 наметів, просто щоб можна було порівняти їхні габарити. Дивлячись від внутрішніх розмірів намету, яка тканина використана, чи це трапеція по дну, чи це прямокутник, ну і там більше сітки, менше сітки, вони можуть відрізнятися в об'ємі. Це актуально для тих, хто хоче нести менший об'єм або ховає намет всередину рюкзака. Так само в транспорті, особливо в потязі, це буває дуже актуально, коли ви берете трійку, яка розміром як рюкзак. Найменший намет по об'єму це буде Delta 9 компанії Trim. Поряд по габаритах будуть Шанта Про від Турбата і Метеор від Sierra Design. Бержава так само близька по розмірах. І еліксир від Демесера буде найбільший, але це намет, з яким можна ходити взимку, там багато тканин. Цей намет Метеор. Він доволі має мінімальні розміри і хорошу масу. Шанта Про – це український конкурент цього намету і, в принципі, добре з цим справляється. Бажава – простіший трохи намет, має товщі тканини зовнішнього тента, але дно таке ж саме, як цієї. Якщо ми говоримо про компанію Турбат, то намети є на різний смак. Це можуть бути якісь простіші намети, такі як Руна 2, або в цьому році з'явилася Бержава 2. Це намети будуть приблизно до 3 тисяч гривень у фібергласі. І є ще алюмінієва версія. Так само є Руна 3. В цьому році з'явилася Бержава 3. Як фібергласт, так і алюміній. По доволі приємній ціні в районі 5 тисяч за алюмінієву трійку з двома тамбурами. Якщо хочете щось легше або більш комфортне з двома тамбурами, може бути Шанта з масою в 2400, або її полегшена версія Шанта Про з масою в 2100. Дивлячись від вподобань, можливо, там хтось хоче для кемпінга, для риболовлі намет, рада би звернути увагу на компанію Trim, це чеський виробник. В них є намети такої базової серії з піщаним або зеленим верхом тента. Це намети, як правило, будуть з фібергласа. Вони в районі 3-3,5 кг за двійку. Можуть бути двомісні намети, як Trim Duo. Можуть бути 2+1. Наприклад, ось це Альфа. Це намет, в якому буде дуже комфортно двом людям. Або в 3 критичний момент теж можна переночувати. Ширина такого намету 2+1 буде 150 см. Крім того, в цій компанії є лінійка більш професійних наметів, в яких там маса близько 2 кг за двійку або до 3 кг за трійку можуть бути.
Це такий як Delta D, яку ми з вами ставили і розглядали. Це можуть бути намети Frontier. Або ж серія вже для вищих гір, помаранчева там, чи якась ще легша, до 2 кг навіть. Це стосовно матеріалів дух, які можуть бути, це може бути скловолокно, може бути армоване скловолокно, може бути алюміній різних сплавів. Часом навіть алюмінієві дуги в дуже вітряну погоду або взимку можуть ламатись, ну або ваш друг, який десь був трохи необачним, зачепив і пошкодив намет. Всі ці комплектуючі можна докупити і, в принципі, будь-який намет можна відремонтувати, якщо ви знаєте, який діаметр дух у вас. Ну, яка довжина, відповідно. Так само кілки, часто їх забувають, особливо, якщо це багато трави десь на стоянці, вони губляться. Так само кілочки можна докупити окремо різної конструкції, там, різної маси, кому що потрібно. Можуть бути як алюмінієві, так і сталеві, якщо у вас якийсь намет для риболовлі, наприклад. Ми поверхнево поговорили про намети, про матеріали, з яких вони можуть виготовлятись, про дуги, про сезонність наметів, про те, що можуть бути літні, можуть бути зимові. Вони теж бувають всі дуже різні. Обирайте намети відповідально, тому що від цього залежить комфорт, від цього залежить ваш сон в поході. Ходіть в походи і до зустрічі. Будемо з вами ще розглядати різні цікаві теми.